Всім привіт! Вже п'ята доба триває оборона України. П'яту добу ми нищимо російських окупантів, які прийшли до нас зі зброєю в руках, показати нам, що таке руський мір. Що я вам скажу? Руський мір. Іди нахуй! Ми вас будемо палити, ми вас будемо нищити. Усі підрозділи Нацгвардії, Збройних сил, територіальної оборони, самооборони, Нацполу, повністю усіх силових структур будуть вас нищити. Цивільні вас будуть палити коктейлями. Вам не буде прихистку ніде. Ми ніколи цього не пробачимо. Пам'ятайте це. Ви вже побачили, що це не 14 рік. Це не та армія, яка була тоді. Вас наїбали. Ви тут помрете. Так що задумайтесь краще. Поверніться живими додому, залишіть вашу техніку тут, все одно вона не доїде назад. А ми обов'язково переможемо. Слава Україні!